Акцію проти підписання формули Штайнмайера сьогодні анонсували на столичному Майдані. Зараз там перебуває наш кореспондент Даніл Снісар. Він з нами на прямому зв'язку. Дізнаємося від нього про ситуацію у центрі міста. Даніле, вітаю. Скажи, чи розпочався вже мітинг і скільки прийшло людей? Наталія, вечір добрий. Так, зараз ми перебуваємо на Майдані Незалежності біля стели. Сюди сьогодні прийшли близько 1,5-2 тисяч людей. Жодної партійної символіки або символіки громадських організацій ми не помітили. Головні вимоги мітингарів – це розтлумачення владою так званої формули Штайнмайера. Нагадаю, її напередодні затвердили під час засідання тристоронньої контактної групи у Мінську. І цей крок було сьогодні схвально оцінено Єврокомісію. Зараз ситуація на Майдані Незалежності спокійна. Тут чергують правоохоронці. Свої вимоги мітингарі виклали у зверненні, яке планують передати до Офісу Президента України. Власне, куди з цим зверненням і рушили кілька хвилин тому частина активістів. Загалом хвиля таких стихійних мітингів сьогодні прокотилася регіонами, хоча вони були не настільки чисельними, як у Києві. Тож ми продовжуємо стежити за ситуацією і можливо, повідомимо більш детальніше у випуску. Наталі. Дякую, Даніле. Даніл Снісар про акцію у центрі столиці.